буде створено рівну площу, буде треба від дверей починати, і щоб воно вийшло якось не вище від того ж самого парку. Може ще тут трохи землі додається. Так що це є частина, яку можна буде навесні висадити. Ще вчора ось на цій території приміщенні лабораторії ОЖНУ були склади. Сьогодні тривають підготовчі роботи. Представники Мукачівської греко-католицької єпархії взяли собі за мету відновити парк Андрія Бачинського. Цей парк було немилосердно знищено і не збереглося з нього нічого, крім креслення з 1790 року. Парк розташований у внутрішньому дворі резиденції. За проектом це зелена зона прямокутної форми із доріжками, розташованими у виді хреста, з лавицями та фонтаном посередині. З парку відкривається неймовірний вигляд. Тут на висоті видно півміста, однак є і залишки радянщини. У часи переслідування церкви приміщення резиденції були передані Ужгородському національному університету. Більшу частину приміщень церква змогла відстояти. А ось на території парку залишилось приміщення колайдера, кафедри ядерної фізики і складські приміщення. Ці будівлі наразі заважають відновленню парку Андрія Бачинського. Однак, скільки б не зверталися представники єпархії до власників із проханням прибрати приміщення, яке роками не використовується, все марно. Уже 10 років тому були висловлені позитивні думки, що можна перенести цю наукову працю. 10 років тому мені казали, не переживайте, то може договоритися, договір між Міністерством освіти і цим академією наук. Пройшло 10 років, правда? 10 років минуло від того часу. Були вистосовані листи на належні інституції, абсолютна відмова. Ну, а власне, навесні на території, підготовленій під парк, розпочнуть висадження дерев. Нагадаємо, це вже не перший проект, за який взялося духовенство греко-католицької єпархії. Один із проєктів – сквер Марії Терезії на площі Бачинського та відновлені настінні розписи у резиденції.